Карантин – не привід байдикувати. Навіть у карантин можна робити гарні речі і дуже гарно провести вільний час. Я виробляю гарні речі з паперової лози. З чого можна зробити ті речі? От такий папір, він є де завгодно. От така бумага, лист А3, А4, білесенький. Якщо ви хочете зробити велику річ, от такі короба, от така. Ці трубочки повинні бути трошки товщіші. Значить, ми нарізаємо папір шириною більше – 10, 9, 8. Якщо ви хочете зробити більш мільку річ, от таке во. Чи от таку річ для печива, для цукерок, то ширина повинна бути меншою. Нарізаю я отаким канцелярським ножем, потім беремо любу спицю. Якщо, звичайно, тонкий лист, тончіше спиця. Я вам зараз покажу, як я накручу трубочки для цих робіт. Докрутили, поправили. Звичний клей ПВА. Кінчик намастили. Все. Зняли спицю. Одна трубочка готова. Якщо ви хочете, щоб трубочки були біленькі, значить крутимо, остання полоска повинна бути білою. Оце все накручене і покрашено. От такі трубочки. Який колір вам подобається, таке і красимо в такий колір. Далі, що нам ще потрібно? Обичний картонний лист. Бажано, щоб він був товстий, бо це донишко. Ви будете класти цукерки, щоб воно не портилось і не провалювалось. Зверху вибран лист. Ви можете журнала вибрати, можете якусь картинку зробити. Приклеюю отаким чином. Щоб не було видно оцього дна негарного, я з обоїв вінілових вирізала дно. Можете підбирати під колір свого виробу. Якщо це буде темний, то зручно темний. Що бажаєте? Для того, щоб все було правильно, треба поставити під гнет, під щось тяжке. Тоді воно добре візьметься. Вимиряєте окружність. В мене це 66. Я буду робити розстояння між стойками 2 см. 66 ділимо на 2, буде 33 стойки. Далі я беру шпажку і там, де в мене 2 см, я отак от роблю отвір. І так навкруги. Далі я беру отакі стоєчки. Но треба брати стоєчки такого ж діаметру, як ви брали шпажку. Інакше ті патички стоєчки не зайдуть. І потроху, я вже тут була вставила, от таким чином ми їх вставляємо через 2 сантиметри. От так от я вам покажу. Раз. Бачите, один буде кінець тончіше, другий буде трошки більшечки. Так ми крутимо і так воно повинно бути. І у вас так вийде, бо воно по-іншому не вийде. Тепер беремо трубочки, вже окрашені, вже готові. Оброблені, щоб було зручно плести. Кінчики ми отако відрізаємо. Товсті кінчики відрізаємо рівно. Для чого? Цей острий кінчик повинен попасти в цей більш товстий. Но спочатку ми змазуємо клеєм ПВА, обичним клеєм ПВА. Тепер от так. І оплітаємо. Надягаємо з любої сторони. І поїхали. Верхню трубочку підкладаємо, от так робимо, на рівні шпажки, підкладаємо
під оцю шпажку. Є. Цю. Далі, дивіться. Тепер знов верхню під цю шпажку. І вкладаємо пальчиком. Знов верхня трубочка йде під низ. Для чого ми пальчиком приломлюємо? Щоб вона лягла рівнісінько за оцю шпажку. Знов, бачите? О, пригинаємо, і вона ляже якраз там, де вам це потрібно. А тепер, щоб закрити гарно, ми повинні поміняти містами. Тобто, верхня трубочка піде низом, я її кладу на низ, а верхню я кладу сюди. Таким чином, дивіться, як закрилось рівно. Якщо ми зробимо навпаки, буде дуже видно перехід на другий ряд. Можна проплести ще пару рядів і потім піднімати шпажки. А можна вже зразу піднімати шпажки, хто як хоче. Ці стоєчки пальчиком надколюємо і піднімаємо вверх. Далі, знов. І так ми доходимо до кінця. Отаким чином. Вирівнюєте стоєчки. Шпажка. Ось так наколюєте. І заводите за іншу. І тут піднімаєте. Ще раз наколюєте. Заводите за сусідню. Піднімаєте. Ставили отакий кусочок просвіту. Оцю трубочку знов, дивіться, ми надколюємо отак, да? І тепер ми її просовуємо через цю дирочку. Чому? Так получиться закінчений ряд. Зараз я зроблю і вам показую. Дивіться, нічого ніде нема. Ми закрили ряд. Це ми підняли наші стопчики, шпажки. Ми будемо бока робити. От таким чином ми все підняли. Не дивіться, що воно нерівно. Зараз ми будемо плести і все ляже як потрібно. Тепер ось наші трубочки, які ми не зрізали. Одна трубочка виходить за цієї шпажки, інша з другої шпажки. Давайте тако дивимось, да? Третю ми вставляємо за третю шпажку. Кожній шпажці потрібен свій стопчик. Беремо першу трубочку, накладаємо на дві інші. На дві інші і за третю. Три трубочки в нас. Знов беремо трубочку зліва крайню, закриваємо на дві і за третю. Знов поправляємо зразу. Беремо трубочку саму крайню ліву, накриваємо дві і закладаємо за третю. Таким чином ми з вами проплели один ряд вірьовочкою з трьох. От таким лягає красивим узором. Подивіться, одна йде, накриває друга і третя, одна, друга і третя. І така косичка. Плетемо зліва, а закриваємо справа. Тобто, бачите, почали, кладемо правою на дві і за третю вклали. Другу беремо на дві, за третю. Розга – це зовсім інша річ, і вона плететься дуже цікаво. Покажу вам, як закрити цю гарну корзинку. Ми проплели вірьовочкою в три трубочки два ряди. Я брала трошечки різні за кольором трубочки, щоб вам було гарно видно. Отаким чином ми ставимо там, де ми починаємо. От,
Бачите, от ця трубочка була. От тут ми вставили на дві і за третю поклали. Це ми як забиваємо місце для остальних трубочок, коли будемо закривати. Ложимо на дві за третю. І пастичок оцей, стоячок, ми закладаємо теж тут же рядом. Бачите? Тільки треба поправляти, щоб було гарно. Бачите? Таким чином в нас кладеться дві трубочки. Тепер дивіться, ми дійшли до того місця, де ми з вами поклали три трубочки. І тепер ви зрозумієте, чому. Ми оцею трубочку забили місце для закриття. Ось вона. І ще раз ми ложимо трубочку, дивіться, знов для стоячка. Знов, бачите, як воно по узору кладеться? О, кладемо, піднімаємо. Якщо не лізе, берете що-небудь, ножнички, олівець, і трошки припіднімаєте, поклали. І остається в нас єдна стоячка. Знов заломлюємо. І бачите, куди ми кладемо? От сюди. Нам не треба шукати, куди її приставити. Тільки треба припідняти це всю красоту цю. Давайте припіднімемо. От таку. Там, де трубочка, там і кладете. Бачите? Кладемо за третю. Знов, дивіться, от тут, де ми поклали стоячок. Так? Посовуємо, не дуже лізе. Припіднімемо зараз. Трошечки треба попотіти, але ж акуратно, щоб воно не зламалося. Ви бачите, як воно зразу заминається. Поправляємо, дивимося, чи так в нас, чи... О, бачите, я могла так закласти, але по узору воно йде як? Перед стоячком. Правильно? Правильно. Не так, а як поміж нею, бачите? От сюди ми її і кладемо. О, от сюди, бачите? От ця дирочка. Я ще патичка не виймаю, бо бачите, ми ще не можемо її вкласти добре. Це трошки кропотливий труд, це не з приємних моментів, але це треба зробити. Потім ви будете бачити, що і як, і без цих накладних трубочок. Ми його обрізаємо і підклеїмо. Но підклеювати я вам би бажала полімерним клеєм. Чому? Він краще береться. ПВА – це все ж він слабенький. А оці трубочки ми відрізаємо і ховаємо кінчики. Такий піднос витримує все. Він достатньо плотний. Значить, треба розбавити ПВА-клей з водою один до одного і змастити все кісточкою. Попадаєте ви всі отвіри, поправляєте. Спочатку вирівняйте, подивіться, щоб у вас не було якогось наклону чи що. І тільки після цього ви можете покривати ваш вироб. І один раз підсохне, можете потім покрити акриловим лаком, любим акриловим лаком. Це ми робили на Великдень. Дивіться, сюди кладуться пасочки, кладеться яєчко покрашене, ще нема очка, тільки не зробили. Далі, ви можете зробити такий піднос. Ну, це для того, щоб збирати посуд зі стола. Це все, що я могла вам на сьогодні розказати. Якщо вас зацікавило, будь ласка, будемо продовжувати.